сильный, красивый мужчина, это уже реклама пошла, на правах рекламодателя. Вот, свободен. А ще сповнений оптимізму та цілеспрямований. Знайомтесь, Михайло Гаврилюк. Вінничанин, котрий своїм прикладом доводить – інвалідний візок – не вирок. Михайло з дитинства має проблеми з опорною системою. Та вроджена вада не стала на заваді хлопцю. 3 роки, як він артист одного із відомих цирків України. Якесь час пройшло, він мені ще раз, другий раз на програмі «Говорить Україна» пропонувала займатися вот такою діяльністю. В першу чергу я йшов, щоб показати і доказати многим людям, що коляска – це не ограничення. Михайло зізнається, спробував реалізувати себе у різних сферах. Займався бальними танцями та вподобав акробатичне мистецтво. Я не закінчував циркову студію або академію. Мені просто це подобається, чого б ні. Да, чуть показали по професіоналізму, як виступають. Додає, серед артистів цирку знайшов справжніх друзів та родину, котру не мав в дитинстві. Понад усе мріє створити власну сім'ю. Моя ціль дуже ясна, як Богу, можна так сказати. Хорошу мати сім'ю, якою я не був такий. Хочу створити таку середу для своїх дітей. А ще хлопець планує встановити світовий рекорд, тож тепер тренується стояти на одному пальці. Каже, протягом 20 секунд вже виконує такий трюк. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.